Міністерство оборони Російської Федерації заявили, що вночі 19 травня, тобто в ніч на сьогодні, їхня ППО нібито знищила 60 безпілотників над 2 областями Російської Федерації, а також 1 дрон і 9 ракет «Атакамс» над тимчасово окупованим Кримом. Зацитую їхнє повідомлення: черговими засобами ППО 9 оперативно-тактичних ракет «Атакамс» і 1 БПЛА було знищено над територією Республіки Крим. 3 БПЛА було знищено на територію Білгородської області і 57 БПЛА було знищено і перехоплено над територією Краснодарського краю. Але у соцмережах росіяни пишуть про інакше, адже атакований НПЗ у Слов'янську на Кубані. За попередніми даними, там відбулася пожежа і місцеві чули вибухи. І причому не один, їх було одразу кілька. Чекаємо на більш детальне підтвердження цієї інформації у вигляді фото і відео. Отак, до речі, виглядає збитий безпілотник, як ви щойно побачили. Він збився об російський НПЗ. Так інколи буває, так працює російська ППО. І також пишуть про вибух з використанням піротехнічних средств на нафтобазі у Виборзі Ленінградської області. Там теж лупнуло нормально. Атаковано військовий аеродром у станиці Кущівська Краснодарського краю, там відбулася пожежа. Оце, до речі, мабуть, із сьогоднішньої атаки найбільш така важлива в стратегічному плані точка, тому що там, за повідомленнями самих росіян, є величезне скупчення літаків. Тому зібрали свої кулаки і тримаємо їх для того, щоб згодом з'явилося підтвердження, що розбити вдалося не тільки злітну смугу, але і російські літаки, бажано в кількості десятки одиниць. Також чекаємо, щоб зрештою на супутникові знімки, щоб підтвердити наслідки цієї бавовни і подивитися більш детально на те, що вдалося вразити. І бавовна, серед іншого, завітала і до Криму. Також чекатимемо на інформацію і щодо вибухів там. Але по Криму у росіян, точніше, там є проблеми. Тому що я нагадаю, що аналітики британської військової розвідки вбачають загалом у серії останніх успішних уражень українськими військами російських аеродромів і систем протиповітряної оборони в Криму, тимчасово окупованому. Так от, аналітики британські бачать там ознаки погіршення ситуації для російської армії. У своєму щоденному аналітичному огляді за суботу британські розвідники згадали останні удари по аеродрому Бельбек і ураження систем протиповітряної оборони на ньому. Це уже 4-й випадок упродовж місяця, коли російська система протиповітряної оборони на півострові зазнала втрат унаслідок роботи українських дронів. Принаймні так вважають у британській розвідці. А зараз на своїх кадрах ви бачите результати роботи українських сил оборони, які регулярно намагаються вираховувати російську систему протиповітряної оборони, а потім завдавати по ній ударів. І зрештою є й пошкодження по російських літаках. Загалом, британська розвідка пише, що сукупний ефект цих ударів показав загальну деградацію спроможності Росії захищати повітряний простір навколо Криму і водночас продемонстрував змогу України обмежувати операції російської системи протиповітряної оборони. Розвідники прогнозують, що цілком імовірно, що ця ситуація призведе до того, що Росії доведеться роззосередити повітряні засоби, щоб забезпечити живучість своєї системи протиповітряної оборони. Інакше Росія ризикуватиме зазнавати більших втрат літаків, поки вона змушена буде перекидати засоби ППО з інших місць. А ми прекрасно розуміємо, що перекидати ППО з інших місць – це в першу чергу йдеться про територію Росії, йдеться про територію на фронті. Це так чи інакше призведе до того, що десь з'являтимуться діри. Відповідно, це відкриває нові можливості для наших сил оборони. Це, напевно, такий єдиний промінчик світла на загальному фоні новин, які відбуваються в питанні фронту. Але британська розвідка констатує, що зменшення зони дії літаків А-50 та роззосередження сил на кримських аеродромах імовірно призведе до збільшення годин підльоту і частоти вильотів для патрульних винищувачів, щоб покрити прогалини у зоні їхніх операцій, що спричинить збільшення навантаження, пов'язаного із обслуговуванням їхніх флотів. Це так чи інакше хороші новини, і ми будемо сподіватися, що вражених російських систем протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму, зокрема, стане більше. А відповідно, з'явиться і більше уражених російських літаків, які у тому числі завдають ударів по території нашої країни різноманітними ракетами і керованими авіаційними бомбами. Росіяни теж, до речі, атакували територію нашої країни. В ніч на сьогодні російські окупанти завдали ударів
безпілотниками типу «Шахед-131», «136» із російських Приморсько-Ахтарська та Курська, в принципі, як і вчора, там запускали 37 ударних безпілотників, і усі 37 збито. Як пишуть у наших повітряних силах, усі 37 шахедів збито у Київській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Вінницькій, Житомирській, Черкаській та Херсонській областях. Тобто за минулу добу росіяни своїми дронами очікуваного і бажаного результату не досягли. Тим часом, за даними національного спротиву, Білорусь нарощує поставки палива на Росію через дефіцит, який виник у росіян через ремонти на російських НПЗ. Питання у тому, чому в них відбуваються ці ремонти. Ці питання вони можуть поставити Головному управлінню розвідки і Службі безпеки України, які регулярно своїми безпілотниками трощать російські НПЗ. Один із них, до речі, в Таупсе призупинив свою роботу, і це вже його друге призупинення у зв'язку із тим, що українські БПЛА атакують російські нафтопереробні заводи. Як зазначається у повідомленні Центру національного спротиву, у нафтопереробній сфері Білорусі спостерігається сплеск виробництва авіаційного реактивного палива і його поставок до Росії залізничним транспортом. Центр національного спротиву додає, що забезпеченням організації охорони перевезення на території Білорусі займаються бойовики ПВК Вагнера і батальйони охорони Міністерства внутрішніх справ Республіки Білорусь. Тобто росіяни розуміють прекрасно, що навіть у зв'язку із тим, що їм доводиться брати паливо, наприклад, ракетне до своїх літаків з Білорусі, доставляти їх залізницею, це все одно вразлива точка, тому що залізницю можуть пошкодити, і зрештою паливо можуть злити. І на тому поставки закінчаться. А тому задіють зараз різноманітні, в тому числі підрозділи, найманців, батальйони охорони і так далі, для того, щоб тримати своє паливо під контролем, тому що без нього вони не зможуть завдавати ударів по території нашої країни.